Нагадаємо, 19 червня у селищі міського типу Красноїльськ на хуторі Сватина за декілька кілометрів від румунсько-українського кордону сталася сутичка між місцевими жителями та прикордонниками. У Держприкордонслужбі пояснили, натрапили на контрабандистів, які хотіли переправити цигарки до сусідньої держави. Правоохоронці почали переслідування, ймовірні порушники почали тікати. Їм на допомогу прийшли місцеві та перешкоджали роботі прикордонників. Словесна сутичка переросла у стрілянину. Поранення в ногу отримав один селянин. Групою реагування було продовжено переслідування даних осіб. Їх було відрізано від основної групи, яких переслідували місцеві мешканці. На вимогу прикордонного наряду, а саме команди, які подавалися прикордонним нарядом під час виконання службових обов'язків, адекватної відповіді і реагування не було. В подальшому були здійснені попереджувальні постріли, а вже розвиток ситуації був наступний. Особа отримала поранення в м'які тканини. Слідчі відпрацювали на місці, зібрали пояснення, зробили огляд місця події. На даний момент внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 342 та 365 Кримінального кодексу України. Слідство здійснює слідчі відділення Сторожинецького відділу поліції. Чоловік, який отримав поранення у ногу, зараз лікується у травматологічному відділенні Сторожинецької районної лікарні. Надали спеціалізовану медичну допомогу, рани оброблені згідно протоколам, і стан його на даний час рахується задовільним. По характеру рани зараз неможливо сказати, який агент травматичний був, і не можемо ми етіологію рани сказати. Це вже буде оприділяти судмедекспертиза. Поранений Степан Гану розповів свою версію подій. Йому зателефонував родич та попросив приїхати на допомогу, бо біля його будинку знаходилося п'ятеро озброєних людей у формі. Чоловік взяв із собою кількох друзів. Вижу, що да, дійсно, один з автоматом, другий з пістолетами, радіостанція в них в руках. Я почав питати їх, що ви тут робите, ну, зачем ви тут сюди прийшли. Вони мені говорять, це не твоє діло, ми пограничники, тут погранслужба. То ми робимо свою роботу. Зі слів Степана, побувши ще кілька хвилин біля будинку, військові пішли в напрямку лісу. Він з товаришами почав наздоганяти прикордонників та вимагати, аби вони знову показали свої документи. Ті відмовилися. Можна, хлопці, мета вашого перебування на Слатині та удостовірення, якщо ви дійсно пограничники. Він сказав, пішов відсюди. Він взяв автомат, це здоровий, взяв другий автомат з плеч, зарядив. І одразу почали вогонь. Чи був попереджувальний постріл? Ні, одразу попереджений був возле мене в землю, а другий вже в ногу. В межах даного кримінального провадження будуть перевірені повністю весь об'єм тої інформації, яка стане нам відомою. Тобто нам необхідно з'ясувати повністю всю картину, яка мала місце, вислухати повністю всіх учасників зазначених подій, після чого вже на підставі зібраних доказів, на підставі закону прийняти обґрунтоване рішення. Степан Гану вже звернувся до прокуратури, аби та дав оцінку діям прикордонників. У Держприкордонслужбі проводять свою службову перевірку. Дмитро Заня, Сергій Третяк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».